Вітаю, шановні мешканці. Кожного дня здійснюю виїзди на острів з метою допомоги евакуюватися місцевому населенню. Хочу повідомити, що ворог-терорист здійснює ганебні вчинки, терористичні акти, атакує наших мирне наше населення, також волонтерів та працівників, які допомагають евакуювати наших херсонців. Щойно були здійснені прильоти по центру міста, по району Корабельному, а також деяких старостатах. Хочу сповістити погану новину, є один пострадавший цивільний. Також хочу проінформувати, що рівень води на сьогоднішній день протягом 4 годин не збільшується. Розраховуємо, що до кінця дня рівень почне зменшуватися. Дякую.